Наступного марафон триває. Далі говоримо про ситуацію на фронті. Леонід Поляков, старший лейтенант Збройних сил України, офіцер Легіону Свободи, перебуває на Куп'янському напрямку. У нього розпитаємо про ситуацію там. Пане Леоніде, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Вчора в інтерв'ю «Українформу» голова, начальник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Нігубов сказав, що головною метою окупантів на Харківщині є повторне захоплення Куп'янська вузлового. Для цього потрібно не лише взяти Сеньківку, а захопити частину Куп'янська. І це ж підтвердив сьогодні у ефірі марафону голова, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних сил Збройних сил України Володимир Фітьо. Скажіть, будь ласка, ось це прагнення повторного захоплення Куп'янська, як воно відчувається на вашому напрямку? Що ворог для цього робить? Скажу, от вітаю студію, вітаю товариство. Скажу за Куп'янськ вузловий, це дуже важливо. Справа в тому, що там знаходиться серйозний залізничний вузол. А армія Московії в основному використовує залізницю для своєї логістики. Також неодноразово звучало, що там розвідка так доповідає, що начебто готується там ще одна операція на Харків, так що в принципі виключати не можна. Тому безумовно, що Куп'янськ, він, точніше, Куп'янськ вузловий, Куп'янськ, так, він відіграє стратегічну роль саме для логістики, ну і звісно, для харківського плацдарму. Що стосовно ситуації на Куп'янську, ну ситуація важка. Тобто орки сюди підтягнули досить велику кількість артилерії, велику кількість особового складу, і свій ударний кулак вони зараз концентрують біля населеного пункту Сеньківка. Тобто він є стратегічним ключем для того, щоб вийти на дорогу, яка йде на Куп'янськ. Ну, а відповідно там і Куп'янськ-Узловий. Годиною раніше в нашому ефірі Олександр Штопун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зазначив, що нещодавне збиття 4 літаків СУ позначилося на Таврійському напрямку, зокрема в тому плані, що ворог став більше використовувати вертольоти. Чи відчуваєте ви це на Куп'янському напрямку? Ну, на Куп'янському напрямку використовуються досить великі кількості каби, керовані авіаційні бомби, і удари можуть бути від 5 до 10 на добу. А що стосовно гелікоптерів, то вони в основному використовуються по позиціям. Скажіть, будь ласка, щодо інтенсивності бойових дій, якщо порівнювати з попереднім періодом, вона збільшилася, зменшилася. Чи впливає погода на цей, на інтенсивність дій? Ну, чесно кажучи, якщо взяти зимову кампанію, так, коли по всій логіці цієї здоровому глузду, то це не зупиняє орків на штурм і так далі. Хоча, знову ж таки, якщо брати клімат, ну от я згадую першу кампанію, так, Донбасу, точніше Бахмуту, вибачайте. Так от, там в основному були піхотні штурми, ну, плюс ще й артилерія. Приблизно та ж сама ситуація тут. Тут, до речі, така от тенденція спостерігається. От, ну, за Вагнер вже давно, що ніхто не згадує. Зараз є такий підрозділ «Шторм-Зет», який, по суті, перейняв ту монополію. Тобто вони набрали там зетів, зальотчиків, які там десь провинилися. Це, по суті, як штрафбат. Угу. І вони працюють за тією ж тактикою? Так, вони працюють за тією ж тактикою. Ну, з порівняння, звісно, з Бахмутською кампанією, маю на зимову, то інтенсивність все ж таки трошки нижча. Але не можна сказати, що набагато сильніше. Ну, і це тактика так. М'ясних штурмів. Я це мала на увазі. Так, угу. так. Пане Леоніде, ви ще сказали про ударний кулак в районі Сеньківки. З чого його формують окупанти, поясніть, будь ласка. Ну це, по-перше, штормзети, що я сказав, так. Це десантники і мотострілецькі бригади та дивізії.
Угу. Дякуємо, пане Леонід. Так. Закінчіть, будь ласка. Я завершу. Ще є невелика кількість там ДНР, ЛДНР. Ну, це незначна. Зрозуміло. Дякуємо дуже. Леонід Поляков, старший лейтенант Збройних сил України, офіцер Легіону Свободи, розповідав про ситуацію на Куп'янському напрямку.